Форум-ярмарок добросусідства тривав 3 дні. Під час нього представники територіальних громад Дніпропетровщини представили свої проекти та дізналися про польський досвід з перших вуст. Дізнатися про надбання наших громад приїхали й представники інших регіонів України. Це форум конкурс. Конкурс кращих проєктів, реалізованих об'єднаними територіальними громадами, які працюють в нашій області у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального, цивільного захисту, надання адміністративних послуг. Тобто оці 57 проєктів – це не паперовий варіант, а це реальний проєкт, який реалізований громадою за певні кошти, де є певний напрямок, будівля, люди, функціонал, які організовують цей напрямок. На завершення форуму шляхом голосування визначили та нагородили найкращі проекти у кожному напрямку. Загалом відібрали 15 переможців, по 3 у кожній категорії. Ляшківська територіальна громада зайняла 1-е місце у регіональній стратегії з охорони здоров'я. Сьогодні ми реалізуємо в сфері охорони здоров'я і такий проект, як переобладнання Ляшківського фельдшерсько-акушерського пункту на амбулаторію. Адже ми розуміємо, що в селі потрібна своя швидка допомога, свій лікар. І тоді життя наших людей стане довшим, здоровішим. У регіональній стратегії з соціального захисту населення зі своїм проєктом 1-е місце вибороли представники Вакулівської територіальної громади. Проєкт називався «Створення мобільного пункту консультування». Що це значить? Значить, ми створили соціальний маршрут, автобус соціальний, крім того, що він їздить між селами, перевозить людей соціальної категорії. Ми також заключили меморандуми із пенсійним фондом, з центром надання безоплатної допомоги і з іншими організаціями. І ми вивозимо цих спеціалістів на території сел. Такий вагончик є, там все обладнання. Воно підключається, дуже мобільне. Крім кубків, ті територіальні громади, що посіли 1-е місце у своїх категоріях, отримають навчальну поїздку до Польщі. Улюблені вивчатимуть кращі практики у сферах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, надання адмінпослуг та безпеки громадян. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов. Новини 51-го.